програма на годинниках. Час починати інформаційний ранок. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранили російські найманці на Донбасі. Про це повідомило командування «Північ». Армієць отримав поранення неподалік Причепилівки. Там російсько-окупаційні війська застосували підствольний гранатомет і стрілецьку зброю. Стан захисника задовільний. У штабі повідомили про 3 обстріли українських позицій минулої доби. З гранатометів різних систем найманці били поблизу Водяного, що на Приазов'ї, а також неподалік Водяного на Донеччині. Неспокійно було і поблизу Кам'янки. Там ворог застосував стрілецьку зброю. Війна під акомпанемент скрипки та фортепіано. Наш військовий кореспондент Ігор Левинок зустрів на сході бійця-віртуоза, який вміє грати на кількох музичних інструментах. Докладніше далі. Околиці фронтової Авдіївки він трепетно дістає інструмент, і замість звуків війни тут починає лунати музика. Це був твір, він називається «My Way», «Мій шлях». Музика і філософія, військовий камуфляж і скрипка. Його шлях зараз пролягає тут, на фронті. Позивний – Паганіні. Мене з дитинства батьки навчали, що потрібно любити свою неньку батьківщину і навчитися в житті правильно розставляти життєві пріоритети. Саме тому я зараз захищаю свою державу і територіальну цілісність і незалежність. Для мене це питання життя. Його ім'я Антон і прізвище Антонов. Родом із Київщини, випускник Національної музичної академії. Йому 27. Лауреат міжнародних музичних конкурсів. Мене з давніх дивен приваблював цей чудовий музичний інструмент, королева всіх інструментів, скрипка. Вдома в мене дуже хороший інструмент одного відомого майстра. Вона датована 1739 роком. Цією скрипкою мій дідусь пройшов майже всю війну. Вона була відреставрована в Австрії. Тепер Антон воює вже 5-й рік. Та є в Авдіївці місце, де серце бійця б'ється гучніше. Музична школа, рояль, маестро на пам'ять грає класику. І ми насолоджуємося безсмертними творіннями Баха, Бетховена і Моцарта. Ужас. Через 100 років пройшло. Директор школи пані Світлана не вірить своїм очам. Вперше бачить людину у формі, яка так виконує симфонічну музику. Приходьте до нас, викладачів прийти. Так. Дуже здивувалась. А чому здивувалися? Бо професійно звучить. Антон каже, музика і військо – то все його життя. Батько і дід чоловіка теж були військовими і ніколи не розлучалися з музичними інструментами. І Антон пішов тією ж стежкою – людина-оркестр. Окрім скрипки та фортепіано, він грає на флейті, акордеоні та віолончелі. З Донеччини – Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Наміри бойовиків вести вогонь на упередження по українських позиціях засудила українська делегація в тристоронній контактній групі. Київ вважає таку заяву бажанням Росії односторонньо зірвати перемир'я. Водночас Леонід Кравчук знову висловився проти залучення до перемовного процесу так званих представників окупаційних адміністрацій. Він наполягає, що обговорювати Донбас мають ОБСЄ, Україна та Росія, як і передбачено Мінськими угодами. Натомість РФ дедалі частіше намагається долучити до перемовин незрозумілих людей. Наступне засідання ТКГ запланували на 17 березня. Дипломатичний скандал між Україною та Словаччиною. Словацький прем'єр Ігор Матович в ефірі одного з телеканалів заявив, буцімто обіцяв Росії українське Закарпаття в обмін на вакцину від коронавірусу «Спутнік В». Одразу потім додав, що це жарт. На некоректні висловлювання відреагували в українському МЗС. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, такі слова напряму зачіпають територіальну цілісність України і є категорично неприйнятними. Українське відомство викликало до себе словацького посла та зажадало офіційних вибачень від прем'єра. Кулеба додав, що нехай Словаччина обміняє на «Спутнік В» кілька своїх регіонів. Не купувати російську та китайську вакцини закликав Варшаву та Брюссель екс-президент Євроради Дональд Туск. Мовляв, Москва та Пекін просувають свої препарати, які належно не перевірені і можуть бути небезпечними. Про ситуацію з коронавірусом у світі у нашому огляді.
Велика Британія замовила 10 мільйонів доз вакцини AstraZeneca, вироблених Інститутом сироватки крові Індії, де купувала і Україна. Індійський інститут – найбільший світовий виробник доступних вакцин для незаможніх країн, а також один з партнерів програми COVAX. Тож припускають, що це може викликати невдоволення, мовляв, західні країни взялися закуповувати дози вакцин за рахунок квот для бідних. Уряд Британії вже заявив, що його угода не вплине на зобов'язання індійського виробника надавати вакцини біднішим країнам. В Італії уперше виявили нігерійський штам коронавірусу. Нову мутацію зафіксували в містечку Бреще на північ від Мілану. Тиждень тому цей населений пункт перевели на посилений помаранчевий рівень небезпеки. Наразі намагаються з'ясувати, скільки саме жителів встигли підхопити новий штам. За словами науковців, нігерійський вірус-мутант схожий на південно-африканський, але менш агресивний. Утім, припускають, що він може бути стійким до наявних протиковідних вакцин. Естонія посилила коронавірусні обмеження вже вдруге за тиждень. Останні дні в країні зростання захворюваності. Щотижня більше тисячі нових інфікованих. Починаючи з 6 березня, не працюватимуть на вихідних торгові центри та заклади громадського харчування. У будні бари та ресторани мусять зачинитися до 6 вечора. Пізніше дозволено продавати їжу на виніс. Раніше в країні закрили басейни, водні центри та спа-салони. В уряді Фінляндії обмірковують про додаткові обмеження щодо пересування, якщо епідеміологічна ситуація і надалі погіршуватиметься. З 1 березня в країні вже запроваджено надзвичайний стан. Закриті школи та ресторани. А вже з наступного тижня можуть обмежити вихід з дому без поважної причини. Особливо у районах з найбільшою кількістю заражень. Погіршення ситуації в країні пов'язують з британським штамом коронавірусу, який поширюється швидше, аніж звичайний. У Польщі різкий стрибок інфікувань. За добу зафіксували понад 15,5 тисяч нових заражень. Найбільше за останні 4 місяці. 309 людей померли. Більше 1500 хворих у відділеннях інтенсивної терапії. За словами медиків, багато людей потрапляють до лікарень вже у критичному стані, що значно ускладнює лікування. Тож закликають усіх не займатися самолікуванням, а вже за перших симптомів недуги звертатися до сімейного лікаря. Президент США Джо Байден продовжив на рік санкції проти Росії через її агресію щодо України. У повідомленні, зокрема, йдеться, що війна досі становить загрозу для національної безпеки і зовнішньої політики штатів. Обмеження Вашингтон уперше запровадив 2014-го. Вони стосуються громадян Росії, зокрема, офіційних осіб, а також чиновників часів екс-президента Януковича. Є у списку і російські бізнесмени, кілька компаній, а також керівники угруповань ДНР та ЛНР. У Швеції чоловік із ножем напав на людей. Інцидент стався у місті Ветланда напередодні. Восьмеро людей поранені, з них п'ятеро у важкому стані. Зловмисникові від 20 до 30 років. Силовики його підстрелили, він у лікарні. Мотиви злочину поліцейські поки що не називають, але кваліфікацію справи змінили з умисного вбивства на теракт. Чергове випробування прототипу космічного корабля Starship компанії SpaceX завершилось вдалим приземленням і вибухом. Старт моделі SN-10 спочатку скасували за 0,1 секунди. Проблема була в одному з двигунів. Але запуск повторили. Корабель піднявся на майже 10 кілометрів і вертикально опустився на землю. Утім, за 3 хвилини вибухнув. Причин інженери поки що не називають. Суперваговик Starship компанія Ілона Маска планує використовувати для доправки пасажирів і вантажів на місяць, а згодом і на Марс. Північне сяйво освітило небо над фінською Лапландією. Природне явище зафільмував місцевий фотограф. Бояння барв почалося одразу після заходу сонця. Милуватися смарагдовими переливами можна було понад годину. Березень, за статистикою, найсприятливіший місяць для охочих побачити аврору бореаліс. На початку весни посилюється так званий сонячний вітер. Це іонізовані частинки, які стикаються з магнітним полем Землі, і утворюють дивовижне сяйво. Це поки що все. Більше новин вже о 8:00. Тоді побачимось.